Це бювед розливу артезіанської води Черкаського водоканалу. Тут щодня споживачі набирають більше 20 тисяч літрів, говорить директор комунального підприємства Сергій Овчаренко. Ми тут робили, як ви бачите, розміточку, щоб люди тримали дистанцію. Ну і два рази на добу ми проводимо таку загальну тотальну дезінфекцію спеціальним розчином для того, щоб забезпечити безпечність користування бюветом. Процедуру проводять о 8 та 14 годині. Триває вона від 10 до 20 хвилин. Ми попереджаємо споживачів, щоб вони дали вільний доступ для дезінфекції, тому що дезінфектант, він сам по собі, це розчин перенасичений такими дезінфіціюючими елементами, і ми б не хотіли, щоб цей аерозоль, можливо, там десь якусь шкоду приніс. Знезаражує територію слюсар Ігор Павленко. Головне, каже, обробити ті місця, де є скупчення людей. Там, де вода, бювет входить в адміністрацію, в адміністративне здання, в абонадділ і лавочки сухого фонтану. Люди з поняттям відносяться до цього. Михайло Пуновський – постійний споживач цієї води, розповідає, як часто сюди приходить. Раз у тиждень 15-20 літрів кожен раз беру. Як розповів Сергій Овчаренко, містяни повинні дотримуватися дистанції, бути в масках та рукавичках. За цим стежить і водороздавальниця Наталя Шевченко. А як же, ми обезпечуємо своє робоче місце, слідкуємо за порядком, щоб кожна людина, яка до нас приходила, заходила до нас у масках, і ми видаємо їм перчатки, щоб люди, де беруть усі люди, торкаються руками, щоб биралися перчатками і слідкували за цим. І кожні дві години ми обробляємо оці крани, де наливається, не крани, де наливається вода, а де тримати рукою, обробляємо кожні дві години антисептичним засобом або спіртом. Аби ще раз нагадати про карантинні заходи, тут маску вдягли і на місцеву скульптуру – сантехніка дядю Васю. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.